Чудово, рекординг in progress. Наша тусовка збирається. Так, всіх запустила. Раз, два, три. Мені здається, що усіх. Так, join in. All right. Ні, не всіх. Так, поки ми збираємося, налаштовуємося на роботу. Тому що сьогодні плюсквамперфект, я перевіряю 20-й раз, чи в мене є запис, бо люди з претеритом потім писали мені, що складно їм було. Так, share, поїхали. Спочатку, ось плюсквамперфект. Спочатку ми розбираємося із неправильними дієсловами. Ви думаєте, просто так від вас відстану? Так, participants can now see your application. Давайте подивимося. Ну що ж, поїхали. 95-те дієслово для тих, хто нумерує, сперечатися. Пригадуйте, сперечатися починається на літеру С. І ви можете піддивитися це все діло у себе на сторінці 216. Streiten. Три формочки. Стріт, хат, гештрітен. Давайте 72-е. Радити. Радити. Ратен, ріт, хат, гератен. Давайте дивитися телевізор. 42. Ферн, зеєн, за ферн, хат, ферн, гезеєн. Давайте ще. Спадати на думку. Айн, фален. Філь, айн, іст, айн, гефален. І ще давайте витрачати. Це номер 12. Аус, гебен. Габ, аус, хат, аус, гегебен. Ну що ж, трошечки повторили. Подивимось тепер на плюсквамперфект. Ich hatte zu lange geschlafen. Я так довго спав. Як ми бачимо, у нас новий час, нова часова форма. Вона складається з двох елементів. Перший hatte дієслово в даному випадку в цьому реченні. Другий партіціп, третя форма дієслова. Якщо претеритум друга, то geschlafen третя. Як ми бачимо, кружечок B1 нас вітає. Дивимося, наприклад, знаходяться люди на вокзалі. І чи в метро зараз почнемо. Ich bin zu spät gekommen. Я є занадто пізно прийшов. Дієслово bin вживається з gekommen, тому що kommen – це дієслово руху. Bin gekommen – це перфект. Denn ich hatte zu lange geschlafen. Hatte. Ось цей плюсквамперфект, тому що я проспав. Цулане занадто довго спав чи спала в даному випадку. Da war der Zug schon abgefahren. Відповідно, потяг уже відійшов. Ось ці дві формочки hatte geschlafen, хтось хоче зайти, war abgefahren, вони і називаються плюсквамперфектом. Як ви бачите, у нас є плюсквамперфект, який знаходиться за плечима. Тобто він відбувся уже. Der Zug war schon abgefahren. Потяг відійшов. Ich bin zu spät gekommen. Це і перфект так працює, і претеритум. Бачите, вони на східці вище, на ступенечку вище. І вони перед нами. Я пізно прийшов. Тобто я прийшов, а ситуаціон вже відбувся. До ситуаціон, який відбувся, оце буде плюсквамперфект. Хто знає англійську? Present perfect. Ось там, позаду. Ну, давайте приклади дивитися. Der Zug ist schon abgefahren. Ну, знову ж, це речення perfekt ist abgefahren. Плюсквамперфект. Der Zug war schon abgefahren. Окей. Okay. Ich habe zu lange geschlafen. Perfekt. Habe geschlafen. Плюсквамперфект. Ich hatte zu lange geschlafen. Тобто, подивіться, як формується плюсквамперфект і чим він відрізняється ще раз від перфекту. В принципі, я вже це сказала, але нехай 20 разів можна повторити. Position im Satz. Речення подроблене, в якій позиції що стоїть. Перше, що або хто.
Що? Де цук? Позиціоні цвай. Або зайн буде, або хабен в претерітумі ва, в претерітумі, це вчора я вам розказувала, ва, наприклад, або хаттея. Далі другорядні члени речення. Шон в першому реченні або цуляне в другому. І в енди в кінці речення знаходиться партиціп перфект, він називається, ось ця третя форма дієслова. Вона носить граматичне Грамматичну назву Partizip Perfect. Abgefahren або geschlafen, пишуть нам розумні люди. Плюсквамперфект будується за допомогою допоміжних слів sein або haben в претерітумі і партиціпа перфекта. Ви знаєте вже, що партиціп перфект – це третя форма дієслова. Плюсквамперфект використовується найбільш часто придаточних предложень. Підрядних реченнях з нахдемом. Нахдем я показувала зі студентами, які в мене були на рівні B1, як здала вам групу. Нахдем, як ми робили. Значить, плюсквамперфект використовується лише разом з ще одним реченням в минулому. Ich hatte vorgestern gerade die Treppe geputzt. Da kamen die Kinder mit schmutzigen Schuhen ins Haus. Хто може цю лінію перекласти? Значить так, ця лінія, це речення складне, складається з двох половинок. Перша половинка, та, яка відбулася за плечима раніше, ви бачите, що стоїть хатта. Бачите? Це означає, що це сталося давним-давно, за царя Тимка. Оце воно. Я спочатку вимила східці, а потім прийшли діти і наробили свої справи, як завжди, будні, правда? Тобто те, що де вони тут? Камен стоїть у нас переді мною, це як наслідок. А те, що я робила раніше, це ось ісходник позаду за плечима. Це було перше. Висновок. Те, що стоїть у нас, відбулося перше, воно буде в плюсквамперфекті. Те, що послідувало за ним. Це у нас буде в перфекті або в претеритумі. Добре. Зайвермін перфект біндені плюскові. Значить так, зайн так само працює з дієсловами руху, те саме, що в перфекті відбувається. Там же ж теж і жонглювання зайном і хабеном, правильно? Пригадайте правила, коли у нас буде зайн, коли зміна стану, коли хтось там покинувся, то він спав, коли хтось кудись пішов, переїхав, це все буде зайн і звичні дієслова з хабеном. Кінець. Вас направляють на капітель 25. Дивіться, орієнтуйтеся на оці цифри. 50 зараз, а вони відсилають вас в 25-ту, тобто має бути кружечок 25. А як ви бачите, граматика закінчилась. Я одразу починаю погружувати, як я завжди це роблю, де той Талмуд. З B2C1 там велика граматика, величезна, не оце, і там набагато більше розповідається про плюсквамперфект. Але щоб ви мали хоча б намек, такі общі поняття, да, загальне уявлення, то ось вам така ситуація. Bilden Sie die Formen im Plusquamperfekt. От мені цікаво, зараз ми з вами будемо тренуватись. Точно запис є, бо дуже переживаю. Давайте ich machen. Я робити. Як ми скажемо, я уже зробив. Хто хоче? І хати гемахт. Я. Давайте друге. Ерфарен. Фарен – дієслово руху. Ервар Правильно. мабуть. Ерва гефарен – єсть. Третє. Віагебен. Віа. Хатен. Вір Що? хати Я. гегебен. Хатен. Гегебен. Це не дієслово руху. Хатен – це нормально. Добре. Переходимо в другий стопчик, будь ласка. Зі. Ви можете приєднуватись, не стісняйтесь. Зі. Якщо це ви, множина. Я. Ферлірен. Або не множина, або я знаю. Але з великої літери, значить, це поважна форма, швидше за все. То що там? Зі хатен ферлорен. Єсть успіх. Хатен, Ферлорен, хто пише? Іа, Геєн. І варт геган. Правильно, дат гіганген. Зі плюраль це вони, значить арбайтен. Вони вважена хатен. Хатен ге арбайте. Тет.
Bearbeitet, ja. Так, третій стовпчик, будь ласка, sie singular. Це значить вона, дівчинка. Vergessen. Окей. Sie hatte. Sie hat vergessen. Vergessen, ja. Du. Bringen. Hat Es. Hat uns gebracht. gebracht. Чудово. І остання дев'яточка es. Es hat geblieben. Пригадуємо. Geblieben. Geblieben. Es war. Тому що дієслово «bleiben» Es war, ja. робить ситуацію. Да? War geblieben. Дякую. Друге. Was war zuerst? Що було першим? Lesen Sie die Sätze, ordnen Sie zu und unterstreichen Sie die Plusquamperfekt. Окей, так. Зараз треба свою голову забрати звідси. Є успіх. І збільшити, напевно. О, бачите, яка краса, зараз я буду шаманти. Значить так, мої студенти кажуть на рівні, відвалися, щось там відвалилося, зараз ми його повернемо. На B1 і B2+, вони кажуть, що плюсквамперфект – найлегший час, який в них тільки був. Найлегший. Screen sharing has stopped as the shared window is closed. Час це зробимо. Тому я не думаю, що це буде проблема. Проблема, швидше за все, може бути з претерітумом. Ось, мало з'явитися. Окей, я не натискаю. На сьогодні багато. Ану, давайте подивимося, чи воно зашарилося. Є успіх? Я знову ризикну збільшити. Таке якесь Так, є. капу воно. Дякую. Так, воно не порубане на шматки. Ні, нормально все. Чотири речення, чотири варіанти. Спробуємо знайти. Значить, дивіться. Sie ist zu spät aufgestanden. Окей, що до нього підійде із варіантів А, Б, С, Д. Іст aufgestanden, який це час? Думаємо, який це час? Англійської, боже, німецької мови. Перфект, я. Перфект. Перфект. Відповідно, вона проспала, я так розумію, бо занадто пізно встала. Що сталося до цього? За плечима що? Може, де викихати не Це. бігать? Я це. Ось цей hatte geklingelt, це і є плюс квамперфект. Бачите, як він побудувався? Hatte. Тобто це той самий sein haben. Ось цей же ж, тільки цей в презенсі стоїть в перфекті, а цей в претеритумі, власне. Окей. Sie hatte vergessen, den Wecker anzustellen. А, он воно що. Вона не завела будильник. Hatte vergessen, забула. Окей, і відповідно, der Wecker hat nicht geklingelt. А. Він собі не подзвонив. Якщо він не заведений був, правильно, за плечима, hatte vergessen, значить, попереду буде дія, hat nicht geklingelt, відповідник. Бачите, вони просто перемішані. Der Portemonnaie war unter den Schrank gefallen. Так, воно впало, war gefahren. Ситуація попереду. Sie hat ihr Portemonnaie wieder gefunden. Де? Погоджуєтеся? Hat wieder gefunden. І знову вона його там знайшла. Sie hatte nicht zu essen zum Frühstück. Це останнє. Вона не поснідала. Що в нас залишилося? Мало залишитися Б, я так думаю. Б. Я? Sie war am Tag vorher nicht einkaufen gegangen. Хто не скупився, той не поїв. Ситуація. Відповідно, що ми з вами подивилися? Ми подивилися, що за плечима стоїть. Т плюс квамперфект. Hatte nicht zu essen zum Frühstück. Окей. Відповідно, Sie hatte nichts zu essen. Ja, я ж загубила варіант Б у нас. Да. Sie war am Tag vorher nicht einkaufen gegangen. War gegangen. Ось ця формочка. Ось така ситуація. Дуже простий час. Знову треба голову забрати, кудись я заберу її нижче, напевно. Ergänzen Sie die passenden Satz im Plusquamperfekt. А ну давайте. Треба зменшити. Die ganze Nacht feiern. Прикладу нема. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. До кожнісінького треба щось підставити. Ну, давайте. Значить так. Er war traurig. Він був сумний. Давайте підберемо до нього щось звідси. Наприклад, можливо, він сумний. Seine Freunde Від'їхав. waren weggefahren. Так і є, хто пише у цю полосочку, ви можете писати разом з нами. Seine Freunde сюди переписуйте, а wegfahren ви ставите в плюсквамперфект. Так як це дієслово руху, то ми з вами пишемо waren, тому що це множина, та й написали weggefahren, партицип від нього. Тепер, hat die Prüfung bestanden. Так, він здав іспит. Відповідно, що він робив до цього? Напевне, готувався. Давайте це Фаберратін візьмемо. Він добре себе підготував.
Зіхтбуде нас. Хто це? Ерхате Я. Ерхат. зіх зер гут О, Б. форберайтет. Я. Хто пише Ерхате зіх зе гут фобератет. Хате фобератет. Так. Die Arbeit war fertig. Чудово. А що до цього було? Всі допомагали, я? Давайте спишемо це. Але хатте Hatten mit mitgeholfen. geholfen. Ja, mit geholfen, ja. Ich war müde. Що сталося? Можливо, всю ніч була вечірка в людини. Значить, ich hatte die ganze Nacht Gigant. ge Gefeiert. Аєрт, є успіх. Тепер два лишилися. Sie hat den Film nicht richtig verstanden. Можливо, вона пропустила початок оцей. Verpassen. Ну, давайте. Sie Sie hatte den Anfang verpasst. verpasst. Є. І sie war stinksauer. А що сталося? Де в нас залишилось? От вона буде скляш. Hatte Rotwein über das Kleid geschüttet. Єсть. Вона була вні себе, скажімо так. Er hatte Rotwein, über das Kleid geschüttet. Получається, hatte geschüttet. Ось і все. Веселіше треба, веселіше. Ось тут нам дають, щоб жизнь Маліна не казалась. Дивіться. Der Umzug. Переїзд. Переїжджаємо. Was war zuerst? Schreiben Sie Sätze im Perfekt oder Plusquamperfekt. Слава Богу, є перше, як приклад. Eine neue Wohnung finden, das Umzugsunternehmen bestellen. Значить, wir hatten, значить, це спочатку було, eine neue Wohnung gefunden, а вже потім пішов перфект. Wir haben das Umzugsunternehmen замовили, bestellt. Ja? Знайшли житло, потім замовили послугу переїзду. Окей. Що у нас буде в другому? Де буде плюсквамперфект першим, а де перфект як Wir hatten das Umzugsunternehmen bestellt. Wir haben alle Sachen in Kisten eingepackt. Дякую. Хто не зрозумів, що сталося? Сталося наступне. Ми поставили плюсквамперфект першим із тією дією, яка сталася першою. Так? Wir hatten, ми замовили весь цей позитив. Hatten bestellt. А потім haben alle Sachen in Kisten angepackt. Спакували. Ну, можливо, і навпаки, ну тут так. Я бачу, що вони хочуть, щоб ми отут поставили все першим. Оцей з хаттеном плюс комперфект. А ось це через точечку друге. Перфект. Ну, може, я помиляюсь, зараз побачу. Добре, що там далі? Спакували ми ці речі в коробки. Що далі? Wir hatten alle Sachen in Kisten eingepackt. Ja, так. І? Wir haben Mhm. die Kisten und Möbel in das Umzugauto getragen. Вітраги занесли. Окей. Тепер кажемо, що четверте. Запросили ми ось цю машину, окей, завантажили вільніше тут вона, а потім поїхали. Ну, давайте завантажимо. Wir Alles in das Umzugsauto eingeladen. Крапочка. І потім wir sind zur neuen Wohnung gefahren. Ja? Gefahren. Добре. Значить, п'яте, приїхали ми на новий Wohnung і все це вигрузили, я так розумію. Зараз побачимо. Було sind, стане waren. Wir waren an der neuen Wohnung angekommen. І перфект під'їхав.
Wir haben. Wir haben Jawohl. alles in die Wohnung getragen. Ja, добре, позаносили все це діло. І останнє, усіх запросили на зустріч. Окей, на їжу. Давайте. Wir Wir haben. hatten alles in die Wohnung getragen. Ist. Wir haben alle Helfen zum Essen eingeladen. Чудово. А тепер це самісіньке з нахдемом. Це ми робимо на вищих рівнях, але ось бачите, ситуація у нас теж під'їхала. Значить, ви навчили цю конструкцію нахдем. Нахдем буде першим. Після того, як ми нове житло знайшли, логічно, це буде плюсквамперфект, кома, і далі пішов шматок речення в перфекті, власне. А тут немає прикладу, як ми маємо це робити. Ну, не знаю. Добре, давайте разом. Значить так, тут буде писатися перше нахдем. Далі, хто, значить, конструкція після нахдема, хто. Потім другорядні члени речення eine neue Wohnung. І пішло Gefunden, hatten. gefunden hatten. Ви побачили правильно, що gefunden hatten став яким? Перевернутим. Тобто hatten став у кінці, не на першому місці. Ставимо кому після цього. І він же ж притягує до себе допоміжне дієслово перфекту. Haben wir das Umzugsunternehmen bestellt? Ще раз. Конструкція nachdem викидає в кінець допоміжне дієслово плюсквамперфектум, ставимо кому і притягуємо допоміжне дієслово перфекту. Вони стоять поруч, розмежовані комою. Давайте скажемо друге. Після того, як ми замовили послугу переїзду, ми спакували всі речі в коробки. Так, nachdem. Хто? Das Umzugunternehmen bestellt hatten, haben wir alle Sachen in Kist eingepackt. Чули? Ось так. Nachdem, хто? Wir das Umzugsunternehmen bestellt haben wir alle Sachen in Kisten eingepackt. Чудово. Те саме усюди. Конструкція та сама. Трічка, будь ласка. Nachdem wir alle Sachen in Kisten eingepackt hatten, Haben wir die Kisten und Möbel in das Umzugauto getragen? Umzugsauto. Єсть. Те саме, бачите? Четверте. Після того, як ми знов nachdem wir Nachdem alles in das Umzugauto eingeladen hatten, sind wir zur neuen Wohnung Gefahren, ja. Gefahren. gefahren. Після нахдема стоїть хто? Не забудьте. В п'ятому. Nachdem wir an der neuen Wohnung angekommen, Kommen waren, Komma, haben wir alles in die Wohnung getragen. і шосте. Nachdem wir Alles in die Wohnung getragen hatten, haben wir alle Leute zum Essen eingeladen. Хельфа, я, це помічники, я. Єсть успіх. Тут уже простіше. Перфект чи плюсквамперфект sein haben в правильній формі. Окей. Ну що ж, давайте дивитися першим. Тільки треба продивитися повністю полосочку, про що воно. Який тут смисл? Ich zu spät gekommen, sie schon weg. Ага, уже пішла. Mich total geehrt, розізлився. Чому? Ich mich beeilt, я поспішав, ich sogar über eine rote Ampel gefahren. І їхав на червоне світло. Він сердиться. Окей. Що було перше? Ich bin zu spät gekommen. Тобто я вже стою ось тут, а вона в плюсквамперфекті.
Sie war schon weggegangen. А що таке? Я стою і серджусь. Ich habe mich total geärgert, denn я ж поспішав до цього. Значить, буде hatte. Hatte mich beeilt. І до цього за плечима я їхав на роте ампель. Відповідно, так само буде плюс Бар. перфект. War, правильно. Ich war sogar über eine rote Ampel gefahren. Єсть. Двієчка. Nachdem, наш хороший. Що тут? Hatte. Sein Abitur gemacht hatte. Далі у нас. Якщо gegangen. Ist er. Єсть. Перфект. Und, sein witziger Charakter, познайомився. Вони разом ці йдуть ці події. Він навчався в Берліні і познайомився з дружиною. Відповідно, буде ось тут, от, в полосочці. Те саме, що і тут, тобто та сама часова форма. Тут ми поставили ist, тут плюс комперфект, а тут перфект. І тут перфект буде. Там ist, тут hat. Тут уже буде у нас плюс комперфект, тому що попередньо, бачите, вона до цього. Значить, приїхала 3 роки тому. Получається плюс комперфект. І відповідно буде ва. І знов-таки попередньо Ausbilden hatte. І вона працювала, не працювала, а робила Ausbilden, тобто навчалася в іпостасі Кранкеншвестра. Давайте трієчку, попробуйте самі. Так я вже зрозуміла. Ерхате. Я. Він написав тільки-тільки свої імейли за плечима, хати ми поставили, дія перед нами. І тут колега його запитав, хат єсть, чи хотів він піти в їдальню. Нахдем, це означає, що зараз після нахдема одразу піде плюс комперфект. Нахдем зіге Хате. гестен хатен, поїли, а потім дія попереду, це перфект буде haben. Haben. Зінохане кафе getrunken. Так, багато його там ще чи ні? 6а. Was passt zusammen? Lesen Sie die Sätze noch in Sitzung. Поїхали, почитаємо речення і приєднаємо знову. Auf den Wecker sehen. Подивитися на будильник. Відповідно, у нас буде. І як консеквенс, боже, як результат, напевне, шнель aufstehen. Давайте одразу побудуємо речення, бо я бачу 6b. Зробіть нахде з плюсквамперфектом і перфектом. Окей. Після того, як я подивився на будильник, я швиденько встав. Nachdem ich auf den Wecker gesehen. І допоміжне до gesehen буде hat, кома. Якщо aufstehen зміна позиції, це буде bin. Bin ich schnell aufgestanden. Бачите, які речення класні вже під'їхали? Давайте друге. Так. Кафетерінкен. Ну, давайте йому присобачимо, що він одягнув пальто і взяв сумку якусь робочу. Після того, як я напився кави, nachdem ich що? Einen schnellen Kaffee getrunken hatte, кома, anziehen і nehmen, це буде habe. Habe ich den Mantel angezogen und die Arbeitstasche genommen. Я, бачите, усюди у нас. Тобто треба ще зорієнтуватися, мало того, чи це за плечима, чи це попереду, та що за плечима плюс комперфект, та що попереду або в претеритумі, або в перфекті. Треба ще подивитися, яке модальне дієслово, що я кажу, яке допоміжне дієслово йде з яким партіципом і який ще партіціп. При моменті, да? Lange auf den Bus warten. Так, що ми взяли? Після того, як я чекав довго на автобус, рішився я на таксі. Давайте. Nachdem ich lange
auf den Bus gewartet hatte, Komma rufen. Okay, habe, значит, habe ich ein Taxi gerufen. Ось така ситуація. Ось таксі легко. Приїхало після того, як таксі, зрештою, приїхало, що ми тут викреслили? Напевне, extra Trinkgeld gegeben. Я думаю, це буде. Чайові під'їхали для таксиста. І так. Nachdem das Taxi endlich gekommen ist, Komma, habe ich dem Taxifahrer ein extra Trinkgeld gegeben. Все. Лишилося два. Які? Лишилося про фірму і про зонтак. Окей. Після того, як nachdem ich über mehrere rote Ampeln gefahren bin, Komma, нарешті я прибув на фірму. Оце візьмемо. Якщо gekommen ist, bin ich zur Firma gekommen. І останнє лишилося на зонтак. Після того, як nachdem der Taxifahrer wieder weggefahren war, Komma, помітив, habe ich gemerkt, значить, habe, dass Sonntag ist. Що це неділя є. Все, так що це зробила я сама? Чогось ніхто не хотів мені допомагати. Кінець із плюсковим перфектом все. Як вам плюсковим перфект? Він логічний, цей плюсковим перфект. Цікаво. Він, так, дуже цікаво. Познавательно просто. Давайте подивимося, що в нас буде завтра. Завтра ми вже вичитали читацький куб, ми робимо граматику. Ich wasche mir die Hände. Я мию мені руки. Ось ми помиємо собі руки і всі останні часті тіла. Ось ми зробимо з вами цей граматик. Десь там контрольна, тренбари und untrennbare Verben будуть у нас в... Не буде. В суботу у нас буде не оце, а... Значить, п'ятниця ж у нас завтра. П'ятниця. О восьмій, чи коли там... О восьмій, здається, так. Буде ось це. Ось це. А в суботу о 17:00 за Києвом ми робимо урок розмовний отого великого курсу. Хто робить курс, я вам вислала сьогодні урок, вишлю завтра урок, а в суботу я не вишлю вам. Я вам вишлю запис того всього, що ми зробимо разом. Добре, і подивлюся, чи ви встигаєте. Ну, там дуже багато. Їжа в нас була вчора, так? Сьогодні у вас, вірніше, буде їжа. Сьогодні я ще вам запишу уроки. Добре, тобто я чекаю вас завтра. Всім хорошого дня і до завтра, як завжди. Пока. Десь можна.